Всім привіт! Знаходжусь на річці Південний Буг. Сьогодні буде рибалка на карася. Зараз карась у нас хворіє після нересту, так що будемо підбирати снасть, на яку краще буде клювати. Взяв з собою боковий кивок, поплавочку і одну донку. Зараз закормимо місце. Ось тут я трохи розчистив. Очерет так трохи поламав. Приготовив таке віконце. Інше місце хочу закормити тут. Ось тут. Тут виходить, течія йде зліва направо. Ось там є камінчик такий, течія в нього упирається. І тут виходить така обратка. Тут рибка завжди крутиться. Так сказати, рибне місце. Одне з уловистих місць на цієї річці, про яке я знаю. Але повторюсь, карасик зараз у нас хворіє після нересту, піймати його вкрай складно. Тому сьогодні приготовив особливу прикормку. Одну із найкращих по моїх рецептах. Декілька днів тому я виходив на карася, теж на цьому місці порибалити. Взяв з собою прикормку магазину, додав туди перловки, гороху і закормив точку. Я не знаю, чи то погода була не та, чи то прикормка була просрочена, але кльова зовсім не було. І тут була перша покльовка на боковий кивок. Боже, які я радий цьому карасю, ви не представляєте. 6 годин я чекав цю покльовку. Може обірватися, мені там флюр 0,18. Я вже поставив тонесенький поводочок 0,18 флюр. І тоненьку, маленьку мармишку однограмову. Ну, ризикну. Давай, оба-оба. Ого! Ризикнув. А вудка зламалась на карасю. Моя 7-метровка. Ні, ну такого не повинно бути. Карась, звісно, добрий. А вудка не добра. Так не повинно бути. Вудка зламалася на стикові. На першому коліні. Карбончик, видно, тут не дуже гарної якості все ж. Не повинна була вудка зламатися на такому карасю. Є в мене з Китаю вудка, то я тут так перегружав там. Все окей було 2 роки. Правда, вона така трохи желейна. Ні, ну карась то взагалі клас. Особливо як 6 годин ждеш покльовку. І ось я повернувся. Теж з боковим кивком, але поміняв на цей раз вершинку, вже поставив з цільного карбону. Таку вже карась не зламає. Запитання як під відео, доволі часто запитують, чому я рибалю на мормишки із вольфраму. Я вже не раз говорив в своїх відео, вольфрам на 40% менше за свинець. Риба бачить більше саму наживку, аніж саму мормишку. І це кардинально впливає на кльов. Корончаті мормишки, взагалі вважаю, не можна використовувати
при рибалці на боковий кивок, так як ліску або нитку коромка сама зрізає, коли йде силова підсічка, наприклад, коропа, то доволі часто буває, що нитку просто зрізає. Свинець м'який, там продавлюється, а коронка як лезо. Хоп, і зрізала. Кого таке було, то розуміє, про що я. З вольфрамом таке не буде. Посилання на магазин, де можна купити недорогі і якісні мормишки із вольфраму, залишу в описі. Там на гарному японському гачку Овнер, якщо не помиляюсь. Там мормишки по 35 гривень, якщо не помиляюсь, на карася, а на коропа там на пару гривень дорожче буде. Ось така свіженька домашня кашка на карася. Карася і коропа. Перевірено роками. Але цей раз я додав трохи льону в цю кашку. Думаю, лишнім не буде. Так, прикормлюємо точку. Дві точки. Половину я зразу викинув, а половину залишив на докорм. І для донки. Тепер годинку треба зачекати, поки наша рибка підійде на точку. А тим часом я зроблю вудку поплавцеву. У мене обновочка. Ось така. Куди ж без синьої ізоленти на рибалку? Конектора я не брав, так що ізолента. Це не то. Це у нас для щуки. 100 років вже щуку не ловив. Так, це у нас ліска. Знизу грузила петля в петлю, прив'язав два гачка, один вище другого. Закинув один фідер, ось на такому кормачку. Робив його скількось там років назад, є відео. Тоді ще тема була популярна. Михайлович говорив за свої проварені кормаки. То я вирішив теж зробити такий проварений кормак. Це проволоку затемнив у ляному маслі, а центральну частину зробив з мідного дроту і позолотив 999-ю пробою золота електролітом. Як не дивно, кормак вийшов дуже уловистий, до речі. Ну, навряд чи це за золото, чи тої проварки. Важливу роль повідці мають і гачки. Так, насадка буде ось такий пуф. Карамелька на один гачок. А на інший ананас. Щоб було чутно, коли клюне. Пройшла годинка. Після закорму піднімаємо боковий кивок чим повище, якраз напроти тих грозових хмарок, що йдуть сюди, щоб отримати заряд позитива від карася. Ви не подумайте, що такої великої річці і риби у нас мало. Риби то є. Ну, вона у нас дуже наполохана, налякана. У нас в тижні, вівторок, п'ятниця, неділя, базарні дні. В цей день дуже багато браконьєрів виходять продавати на базар свій улов. А ніч вони стараються тут, добувають рибу. Як це робиться? Випливають на човні, ставлять сітку. То яку? 100, 200 і більше метрів. Говорю, бо знаю. І багато таких
тут бракош. А інші потім цю сітку дзвонами заганяють рибу, тобто попід берег. Проходять дзвонами, дзвін це або обойми від підшипників, зв'язують до кучі, або різні чугунні там деталі. Прив'язують до мотузки і відно, а в нас тут кам'янисте, і воно там капець дзвенить. І та риба не знає, що робиться, тікає і заганяється в сітку. І буквально так за годину вони всю рибу собі в сітку загнали, бігом зловили і на базар. І ніхто їх спіймати не може. Жалітися комусь тут по поводу цього безполезно, зразу говорю. Тут вже і місцеві рибаки привикли, не жалуються нікому. Браконьєрство носить масовий характер. Всіх все устраює. А ми після браконьєрів от питаємося цю рибу зашолохану десь піймати. Хоча 5 років тому було все окей. Риба клювала, і нормальних я карасів ловив, і коропи клювали. А потім нас щез наш місцевий рибнадзор, і пішло воно все. 3 роки, кажись, нас уже немає рибнадзора. До речі, ті дзвони, що я говорив, обойми підшипників, їх так не чути. Як оце вони дзвінять, вони тільки в воді цей звук чути. А по наружі тут тиша повна. Раніше тут колись місцеві ганяли цих бракош. А зараз же ніхто не ганяє. Так, в мене щось було. А ну давай, карасик. Є. Ну і що це? Ну, кивок підняло, як красава покльовка, але це не карас. Це в нас полосатий клюнув. А покльовка була класична, карасева. Прям чітко так доверху кивочок виложило. Клюнуло на поплавок. Плотва. Взяти плотви, засушу тараньки зроблю. Так, плотва клює. Може на перловочку спробуємо в проводку. Поки плотви ці поставлю в садок, там побачимо, якщо карасик буде клювати, то випущу.
Ух, тату, що? На фідер покльовка. Ох, як дергає. Тату, що? Що це таке клюнуло? Що воно таке? Нічого собі! Оце так! А я плоту тут під берегом шукаю. Подивіться яка. Ого! Донечка клюнула на пуфик. От який, правда, не знаю. Піде на засолку. Поплавок он стоїть, навіть не шевелиться. О! На фідер знову покльовочка. На фідер треба було виходити сьогодні. Було б повеселіше. А ти що, подиви, яка гарна, боже. Капець. Чого ці батони? Просто подивіться. Давненько я такої плотви тут не зустрічав. Шикарно. От тобі каша. Але головного гостя немає, якого чекаю. Де мій карась? Покльовка була на поплавок. Тільки що притопило. Ні, ну плотва реально зачетна. Цікаво, скільки така плотвиця заважить. Давненько такі не попадались мені. Ти подиви, майже 200 грам. На засолку це буде капець. Є. Так, забиваємо кашку, наш кормачок. Охо! Це покрівка була. Ти там є? Ох, да, вершинка шевелиться, подиви як. Гарна плотвиця. Опа, та ти що, подиви, що робиться. Такою плотвою наші мені ті карасі. Подиви. Оце батони. Батони на золотий кормак. Це вже четвертий раз хмара підходить. Наче минає. Іде лівіше. На жовтий пуфик ананасовий. Плотва клює. Вже вичислив. Прикормку-то я цю використовував раніше на карася, коропа, а тут вирішив додати льона. Подиви, плотві як зайшла.
Тут щоб пару донок було б закинути на плотву донками, то тут можна такий відрив би зробити було б. Порівняти. Звичайна плотва, яка у нас тут більш, ну, більш ловиться. І ось. Це просто капець. Я таких батонів не пам'ятаю, коли останній раз ловив. Років, не знаю, 5 тому. Прикормка, треба записати буде. Прикормка реально на крупну плотву. От замітьте, читай, на донку ловилась тільки іменно крупна плотва. А поплавок і кивок сьогодні курять бамбук. Нема мого карася. Карасяка ще половимо, нехай трохи після нереста переболіє. Ще будуть рибалки. І треба інші місця шукати. Тут вже дуже запресовано цими бракошами. Десь вниз по річці буду якісь хащі забиратися, шукати нові місця. Рецепт прикормки однозначно треба записати, буде як топовий по великій плотві. Посилання на снасті, на які я рибалив, а також рецепт прикормки залишу в описі. Дякую за перегляд, за ваші лайки, коментарі і підписку на канал. Слава Україні!